Добрий вечір. В ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. І далі коротко про головні події дня. Про стан дороги Н-14 говорили під час візиту спікера Верховної Ради Дмитра Разумкова до Миколаєва. День Соборності відзначили сьогодні у місті. Ремонт траси Н-14 Кропивницький-Миколаїв частково здійснений. Завершити роботи планують у 2020 році. Про це повідомив голова Миколаївської облдержадміністрації Олександр Стаднік під час зустрічі з головою Верховної Ради України Дмитром Разумковим. Так виглядає сьогодні траса Н-14 сполученням Миколаїв-Кропивницький. Віктор Василенко їде до Миколаєва позашляховиком. Говорить, місцями дорогу зробили. Я їду з Кіровограду, я виїхав о 6 ранку. Ось, грубо кажучи, 6-7 годин. Вже 2 години 20 хвилин їду ленд-крузером. Ну, місцями зробили, і на тому спасибі. А так не доїдете за 1,5 години. Наталя та Віктор Басови майже 1,5 години їдуть до Миколаєва із села Восіяцьке. З Миколаєва до Кіровограда за 1,5 часа доїхати невозможно. З Восіяцького їде. Ми вже їдемо. Час 20, де тут, мабуть, їдемо по цих дорогах. Я не знаю, що в нього за машина. 1,5 часа з Восіяцького до Миколаєва, так. Да. Це реально. А до Кіровограда ні. Володимир Ананійчук за кермом автомобілю майже 30 років. Чоловік говорить, раніше до Кропивницького з Миколаєва можна було доїхати за годину. 20 кілометрів на годину. Я пам'ятаю цю дорогу років 15 назад. Вона була нормальна. Можна було їхати зі швидкістю 100 кілометрів на годину. Зараз нею неможливо їхати навіть на четвертій передачі. Друга, третя, перша. Вище не можна підійматися, тому що розіб'єш машину. Далекобійник Юрій Мазур говорить, після поїздок цією трасою щоразу доводиться ремонтувати машину. Знає про такий стан траси національного значення і голова Верховної Ради України Дмитро Разумков. Я думаю, що це пам'ятають всі, хто там хоча б раз приїжджав. Но тим не менше, опять же, дорога там зробилася. У мене не було можливості її побачити. Слава Богу, в части. Но проблема с дорогами – это реально бич. Не только Николаевской области, это проблема и Херсонской области. Давайте не забывать, что основная проблематика, которая есть, это перегрузка. Найкритичніші ділянки траси Н-14 відремонтовані, каже голова Миколаївської облдержадміністрації Олександр Стаднік. Головною причиною такого стану дороги також вважає неконтрольованість руху вантажівок. Методи боротьби з водіями перевантажного транспорту Олександр Стаднік обговорив під час зустрічі з головою Укртрансбезпеки Олександром Погорілим. Ви знаєте, що 20-й рік у нас масштабне будівництво автомобільних дорог у місті Миколаївській області. Тому пріоритет перегрузок ми ставимо наперед. Тому є вже концепція, руководитель Укртрансбезпеки України, він скоро доведе буквально от неділя два. Я з ним спілкувався, є інтересна програма на дуже інтересних акцентах, коли ви правильно задаєте питання, коли буде питання перегрузок, коли автомобілі з перегрузом не хочуть заїжджати на весові комплекси. Тому, я думаю, ви за ближайший рік, от цей рік, 20-й, ви все побачите. Володимир Степанов, Валентина Гурова, Юлія Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. До Дня Соборності України в Миколаєві 30 людей пройшли живим ланцюгом від пам'ятника Шевченку до погруддя В'ячеславу Чорноволу. Відстань між меморіалами – 400 метрів. Олександр Малицький – одним з учасників живого ланцюга до Дня Соборності України. Чоловік розповідає про історію акту злуки, який відбувся 22 січня 1919 році. Тоді стало ясно, що Україна тими шматками, Західна Україна, Східна Україна і так далі, сама не вистоїть і не витримує. І тому в протистоянні проти Росії було прийнято рішення, і у Києві відбулася така урочиста зустріч армії Західної України і Української Народної Республіки. Це була дуже урочиста і очікувана населенням така акція, і тому всі храми Києва
дзвонили, повітря морозяне, повітря бриніло, бриніло, але людям було жарко. Вони такий підйом емоцій. Віра Марущак також долучилася до живого ланцюга. Жінка говорить, люди мають знати минуле, щоб впевнено дивитися у майбутнє. Це історія, яка налічує дуже багато і негативних, і позитивних моментів нашого життя. Але з позитиву те, що справді ми об'єднані, ми є українцями, дехто не жив, чи це на Заході, чи на Сході, на Півдні, в будь-якому куточку України, ми об'єднані чим? Нашою мовою, ми об'єднані нашою релігією, ми об'єднані душами, тому що українці мають дуже добрі душі, вони відкриті для людей. Юрій Діденко є організатором акції «День соборності України. Віче ланцюг з Луки». Він був одним з організаторів живого ланцюга у 1990 році. Чоловік говорить, у далекій перспективі існує можливість створити живий ланцюг з тимчасово окупованими територіями, коли вони повернуться під прапор України. Я думаю, ніхто не сподівався, що в 91-му році ми здобудемо незалежність. Так, наприклад, я як свідок там прийняття декларації про державний суверенітет, ми з тою книжечкою, знаєте, носилися з тою брошурою, розказували там, бо дійсно там були закладені основні постулати будівництва української держави, і ніхто не сподівався, що так станеться. Тому я тут дуже просто кажу, все в руках Божих, і я думаю, що українці багато витерпіли, багато вистраждали, багато понесли людських, матеріальних, духовних жертв, щоб дійсно не постати в центрі Європи і потужною європейською державою. Я думаю, що це наша місія, і вона обов'язково відбудеться. Учасники акції поклали квіти до пам'ятників Тарасу Шевченку та В'ячеславу Чорноволу. За інформацією інспектора сектору превентивної комунікації Нацполіції Миколаївської області Андрія Євдокимова, в заході взяли участь близько 30 людей. Олександр Грець, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Учні загальноосвітньої школи номер 57 імені Тараса Шевченка презентували інтерактивну мапу України. Поки завершено перший етап роботи над проєктом. Створена дерев'яна основа та встановлені ліхтарики. Максим Пальмін – учень 8 А-класу загальноосвітньої школи номер 57. В урочистій обстановці хлопець отримав паспорт громадянина України за високі досягнення у легкій атлетиці. Тому що я хотів привести себе до форми. Я був дуже слабким і нещодавно зайняв друге місце зі стрибків у довжину серед підлітків. Раніше, коли я не займався спортом, я почував себе не дуже добре. А тепер, коли я пішов на цей спорт, я став краще себе почувати і раджу іншим зайнятися цим спортом. Це дуже важлива подія в моєму житті, я вважаю, тому що все ж я громадянин України і повинен мати паспорт. Анастасія Муха – учениця 10 А-класу. Ідея зробити інтерактивну мапу виникла в учнів школи. Реалізували її спільно з вчителями. Об'єднання всієї України. Тому що зараз у нас така ситуація в країні, що війни, і тому ми зробили цю карту, щоб показати, що Україна вона одна єдина і завжди такою і залишиться. Десятикласник Денис Адаменко є одним з розробників інтерактивної мапи Соборної України. Розповідає, робили її у кілька етапів. Перший етап – це етап, коли ми вирішили створити саму карту. Тобто ми вирізали доску та почали вставляти наші ліхтарики маленькі. І ми довго вагалися, що ж нанести першим. І першим ми вирішили нанести міста та області нашої країни. Бо вважаємо, що це більш потрібно, аніж щось інше. Тому що люди мають розуміти і знати про місця та області наші. Наша карта інтерактивна, мабуть, ми можемо зробити якийсь до неї додаток. Тобто додаток на комп'ютері, презентацію інтерактивну. Також ми можемо її збільшити. Людмила Митрофанова, заступниця директора з виховної роботи загальноосвітньої школи номер 57 імені Тараса Григоровича Шевченка. Жінка говорить, процес створення інтерактивної мапи тривав кілька місяців. Одні їздили, діставали матеріал, інші починали працювати. Ми, через інтерактивну дошку і проектор формат
України наносили, міста України. Потім придумували, як це краще, наприклад, підписати кожне місто, як підсвітити. Навіть підбирали гірлянду, тому що не кожна гірлянда підійде, щоб підсвітити місце. І коли ми це проговорювали, то на День Соборності таки вирішили, що поставимо поки що свічки за загиблих героїв. На день 9 мая покладемо квітку мак, вшановуючи пам'ять наших героїв, загинувших в тій війні. Денис Адаменко говорить, на мапу планують нанести визначених діячів та знакові місця країни. Олександр Гресь, Катерина Лисюк, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Із 23 січня 2020 року до покращення ситуації із захворюванням на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. У Миколаївській загальноосвітній школі номер 1 імені Олега Ольжича призупинено освітній процес. Відповідне розпорядження підписав заступник міського голови Юрій Степанець. Сьогодні п'ята річниця з дня, як Збройні сили України залишили Донецький аеропорт. Із зони бойових дій до викладання гуртка «Захист вітчизни». Про те, як реалізувати військовий досвід у вчительській практиці, розповів колишній кіборг Сергій Гусіді. Галицинівщина, село Лимани. У місцевій школі миколаївські ветерани антитерористичної операції на честь пам'яті воїнів, які загинули у Донецькому аеропорту, організували семінар-тренінг «Джура-оборонець». Для учнів підготували 5 локацій – стрільба з автомату у електронному тирі, розбирання та збирання зброї, виставка вибухонебезпечних предметів, козацьке багатоборство і надання домедичної допомоги у бойових умовах. Оце, що ти зробив, так? Це треба рухатися, так? Автомат бойовий. Можливо, лишилися патрони, так? Перше, що ви робите, це поскібається магазин. Друге, що робиться, займається запобіжник. Якщо є патрон, патронники не вилітають, контрольне. Чотирнадцятирічна Ганна Степанова навчається у Лиманівській загальноосвітній школі. Розповідає, зброю тримала у руках вперше у житті. Мені найбільше сподобалося, звичайно, збирати автомат, тому що це перший мій досвід у житті, тому це запам'яталося. Чесно кажучи, я вперше на такому заході, і мене це дуже вразило, тому що це було, по-перше, дуже інформаційно, а по-друге, дуже цікаво. Сергій Гусіді працює у Миколаївському обласному центрі туризму, де керує гуртком «Захист вітчизни». Під час виїзних семінарів найчастіше проводить інструктажі з домедичної підготовки. Розповідає, перші знання отримав на війні. Під час бойових дій допомагав пораненим побратимам, зараз передає досвід дітям. І ось у нас така фольга. І вона, наш поранений, укутується. Ось так. І в зимку, послухай, ну я його повністю не вкутую. В зимку кров ми пережали, да, вона там ногу не сильно ходить. Є ризик охолодження ноги, і людина може вмерти від переохолодження. Нам дали аптечки, я записував відео, передивлявся його, тому що я вчитель. В школі і мені для занять це було цікаво, як же мені потім ці знання, я знав, що я повернусь додому після війни, в школу, до дітей і буду використовувати ці знання. І в мене було десь 2 аптечки, я почав вдосконалювати свої знання з медицини, вивчати, дивитись відео, ходити на інструкторські заняття і саме вибрав для себе цей вид діяльності. Сергій Гусіді розповідає, під час таких заходів разом з побратимами передають школярам досвід, який обов'язково знадобиться у житті і не обов'язково під час служби у армії. Дітей горять очі. Ми їм розповідаємо з життя, приклади з реальних бойових дій, де ми, як ми стріляли, як ми надавали допомогу, евакуювались. Це після інструкторські такі у нас ще є бесіди, ми з дітьми ділимось. Воно їм цікаво, як, ну вони нам задають питання, як ви робили, як далі. Далі при виборі професії, виду діяльності, вони вже будуть враховувати те, що ми їм надали, які знання. Тому ми намагаємось поєднати ці знання військові з цивільним життям, де може щось їм знадобитися. 1 серпня 2014 року Сергія Гусіді мобілізували. Служив у 90-му окремому аеромобільному батальйоні командиром гранатометного взводу. З 28 листопада по 8 грудня брав участь у обороні Донецького аеропорту. Донецький аеропорт був форпостом і символом незламності.
І час, те, що він був постійно знищений, це було зрозуміло. Його постійно обстрілювали, поверха зменшувались, територія, яку ми обороняли, зменшувалась. Там вже і так не було що зберігати, але ми до останнього тримали, що могли, навіть маленький клаптик. 4 вересня 2015-го чоловік демобілізувався та повернувся до роботи з дітьми. Разом з побратимами по громадській організації «Асоціація інвалідів-ветеранів антитерористичної операції» започаткував проєкт «Школа вихідного дня». До війни вчителювання – це було в мене і хобі, воно так і залишалось, але до війни я небагато часу приділяв школі, патріотичному вихованню. Це було в мене там один раз на тиждень. Після війни це стало як основним сенсом життя. Треба розуміти, що ці життя, які поклали наші побратими, вони не повинні пройти даром. І молоде покоління повинно зробити висновки і продовжити боротьбу за незалежність. Це початок незалежності України, і діти почали і продовжують нести те, що ми започаткували. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. І це були всі новини на цей час. На все добре.